особовий склад підрозділів Маріупольського гарнізону з нагоди святкування 5-ї річниці звільнення міста Маріуполь від незаконних збройних формувань вишиканий. 5 років. 5 років наше з вами місце є прикладом сили, мужності, відваги. Маріуполь позаочі, так як кажуть, або ми між собою називаємо місто-герой. Місто-герой, яке зупинило ворога, яке звільнило себе від його загарбнення. Ми подарували собі майбутнє. Майбутнє для наших дітей. Вільний Маріуполь дав поштовх на розвиток нашого міста. Ми з'явилися тут, як Азов, в травні 2014 року. Це були різні хлопці з різних регіонів України, від Закарпаття до Харкова, але більшість складали люди з окупованих територій. Залишаються люди, які чекають Україну в Донецьку і Луганську. Залишаються люди, які хочуть повернутися просто додому, на свій рідний український Донецьк. Нас тут на Маріуполь.